Слава Україні! Фактично, кожного дня ми маємо похорони, де ми прощаємося з нашими героями. І найскладніший момент – це коли я висловлюю співчуття. А особливо співчуття дітям. Маленьким дітям, які втратили своїх батьків. Це не завжди міняє щось всередині. І громада міста має дбати про кожну дитину, яка втратила свого тата чи втратила найрідніших. Тому спільно з депутатами міської ради ми прийняли рішення, що ми встановлюємо річну стипендію в розмірі 50 тисяч на рік, яку дитина може потратити на освіту, на оздоровлення. І це буде тривати до того часу, поки дитинка не буде мати 18 років. Така позиція громади. Дякую. Слава Україні!